Команди вітають один одного. Матч стартував о 12-й годині. Галиченко розігрує перший м'яч. Першу партію зіграли з рахунком 25-9 на користь тернопільської команди. У другій партії перемогла Галичанка з рахунком 25-13. Волейболістка команди «Університет» Чернігова Марія Булавчик розповіла, що не вдалося під час гри. Десь трішки не пощастило, десь не вистачило майстерності. Можливо, на тренуваннях не допрацювали. В принципі, не те, щоб грою задоволені, але є куди рости. Так вийшло. Будемо прагнути кращого. Галичанка – дуже хороша команда, сильна. Є в неї перспективи на майбутнє. Боротись за призові місця. Третя партія закінчилась з рахунком 25-14, перемогою тернопільських волейболісток. Капітан команди Галичанка ТНЕО Тетяна Хилюк розповіла про команду суперниць. Суперник завжди дає бій, хороша команда, дівчата молоді, гарна команда. Перша-друга партія легко нам вийшла, а вже третя трошки дали нам качелі. Я вважаю, гра непогано, вдалися комбінації. Трішки з доводкою не все добре, але ми це налагодимо під час тренувальних зборів. Богдан Блинчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.